Від перших днів повномасштабної війни жінки не скорилися ворогові. Дві з них пережили окупацію, третя стала волонтеркою. Нині перебувають на підконтрольній Україні території і допомагають цивільним та військовим наближати перемогу. Директорка дитячого садка Катерина Захаревич розповідає, 34 дні її син Станіслав, голова Софійської громади, був у полоні. Уже на 16-й день я узнала, де він. 16 днів я їздила то поліцію Приморську, то різні оргоінстанції в Бердянську. Коли вже на 34-й день, це було 28 травня, я вже думала все. Позвонив телефон, і Стаса я почула, сина, і він сказав, мамо, приїжджай за мною. З тюрми вийшов, я так зрозуміла, начальник. Він дагестанець, я так зрозуміла. Він мені сказав, мать, ти воспитала хорошого сина. Я дивлюсь на нього, а він каже, знаєш, предательство люблять всі, а предателі – ніхто. От. І вийшов Станіслав, ми його забрали, і ми вирішили, що ми будемо виїжджати. Це теж було жахливо. Як виїхати, як він в списках, на розстріл на цих постах, як проїхати вже. Це було дуже серйозно виїхати. В червні місяці ми виїжджали. Добрі люди допомогли. Викладачка з Мелітополя Ганна Бут виходила на мітинги спротиву в рідному місті разом із донькою. Там багато було матерів і доньок, тому що ми – продовження нашої країни. Це зов, клик серця. Я говорю, я не можу на ноги стати, а вона на мене дивиться і каже, ми не маємо права бути вдома, мам. Ішли і книжками обкладувалися, одягали. Шарфами так дуже кріпко перемотували ці книжки. Я не знаю, вони нам щось би дали чи не дали. Ось. Але це нас такий бронежилет був. Потім приходили, витягували це все. Я кожен раз ставлю собі запитання, що було би, якби нас зупинили з нею. Тому що всі 18 днів у нас в рюкзаку були два великих прапори. Один, який я була отак закутана. Жовта шапочка, синя курточка. Це був ризик. Допомагати іншим попри небезпеку – це свідомий вибір лікарки Наталі Соловйової. Від перших днів повномасштабного вторгнення вона почала волонтерити. Ми їздили в Донецьку область, спочатку до військових, возили військовим допомогу. Далі перейшли на цивільне населення. Вирішила об'єднати це з роботою. Коли були в Борозенській громаді Херсонської області, лікар підійшов, лікарня повністю зруйнована. Він до мене підійшов і каже, я вас попрошу наступного разу, привезіть мені акушерський набір. Я кажу, тут є вагітні. Він каже, я так боюсь, що каже, тут хтось почне народжувати. Каже, в мене немає нічого зовсім. І він нічого більше не замовляв, він замовив акушерський набір. Ви йому привезли? Все плануємо їхати по зиму. Олена Пода, Владислав Кейщук, Суспільне, Новини, Запоріжжя.